очільник профільного міністерства заявив про те, що російські війська втратили на війні в Україні близько 450 тисяч осіб убитими і пораненими від початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, оцінки такі озвучив міністр Збройних сил Великої Британії Лео Дохерті. Сьогодні він уточнив, що точна кількість ліквідованих військових, які служили в приватних компаніях, невідома, тому це мова йде якраз безпосередньо про російських військових, а не, власне, членів ПВК Вагнера та інші, наприклад. Також, за оцінками Збройних сил Британії, окупанти втратили в Україні понад 10 тисяч бронемашин, зокрема, близько 3 тисяч основних бойових танків, ще 109 літаків, 136 вертольотів, 346 безпілотних літальних апаратів, 23 кораблі всіх класів та понад 1500 артилерійських систем усіх типів. Варто зазначити, що ці оцінки в дечому збігаються із даними українського Генерального штабу. Зокрема, коли ми говоримо, наприклад, про кількість втраченого особового складу. В Великій Британії, нагадаю, озвучили цифру в 450 тисяч. Український Генеральний штаб налічує 466 тисяч окупантів. Далі, коли ми говоримо уже про техніку, то тут розходяться оцінки. Наприклад, в Великій Британії говорять про те, що Росія втратила 3 тисячі танків, натомість Україна подає дані у 7 тисяч. Так само різниця і кількість щодо літаків та гелікоптерів. Якщо британці називають понад сотню того й того виду повітряних суден, то Український Генеральний штаб говорить про 348 літаків і 325 гелікоптерів. В будь-якому випадку дійсно цікаві цифри і величезні втрати, як би там не було, чи за українськими даними, чи за британськими даними, але зрозуміло, що ці втрати перевищують чисельність навіть армій деяких європейських країн. Але Росію це не зупиняє, вона продовжує свою агресивну війну проти України. І, на превеликий жаль, поки ми не бачимо жодних ознак того, що окупанти замислюються над тим, аби зупинитися. Натомість, навпаки, вони посилюють свої атаки, в тому числі і ракетні обстріли не стихають над різними містами і селами нашої країни. І от, зокрема, сьогодні у Запоріжжі так само пролунав гучний вибух. Там Росія вдарила по промисловому об'єкті міста. Про це у своєму телеграмі, зокрема, повідомив голова Запорізької обласної військово-цивільної адміністрації Іван Федоров. Послухаємо. Запоріжжя та область чули сильний вибух. Росіяни атакували один з промислових об'єктів міста. Інформація про руйнування уточнюється. На щастя, минулося без постраждалих. І загалом додам, що за останню добу російські військові завдали аж 355 ударів по Запорізькій області. Детальніше про ситуацію як в регіоні, так і в обласному центрі розпитаємо у нашого колеги, який долучається до нашого ефіру безпосередньо із Запоріжжя. Тож, доброго вечора. Яка ситуація в місті і що відбувається в регіоні? Вітаю вас. Сталося так, що приліт цієї ракети я не тільки чув, але й бачив, саме був на вулиці. Власне кажучи, бачили багато людей, оскільки вона перетнула місто з півдня на північ. От на висоті приблизно 100 метрів. Спочатку рев двигуна, а потім сама ракета прилетіла. Оскільки не було в Чорному морі носіїв калібрів, видно було, що ракета крилата, то, вірогідно, я так визначив, можливо, Іскандер-К крилатий. Здається, що наші таки і підтвердили, що це був Іскандер. Росіяни шукають, ви знаєте, Запоріжжя – велике місто, багато промисловості, і вони шукають на промислових майданчиках все, що може їм здатися підозрілим, військовим, там якісь леопарди, хаймарси шукають. Власне кажучи, їхні дрони часто тут літають. Вчора ввечері вже було темно, після 22-ї години літав і дрон «Зала» розвідувальний, і «Суперкам». Щось навигали над Запоріжжям, виглядали, от, можливо, їм щось здалося, і поцілили цією ракетою. Добре, що ніхто не постраждав. Що там зруйнували, місцева влада з'ясує.
Близько 19-ї години також була тривога і долетіли два таких глухих вибухи. Ну, це прилетіли під Оріхів Роботино, прилетіли авіабомби чергові, дійшла до Запоріжжя вибухова хвиля. Мабуть, бомби були потужні, може 1500, може 1000 ФАБ. Також ще не знаємо подробиць про цей приліт. Ну, а загалом так, інтенсивні йдуть бої, інтенсивна стрілянина по всій лінії фронту. І оці 335 ударів, які завдали росіяни по 7 населених пунктах. Населені пункти, власне кажучи, це два райони. Один – це схід Запорізької області, там прилітає постійно в Гуляйполе, в Роботине, в Гуляйполе, в Левадне і в Малинівку. От. Ну і західна частина, там, де йдуть інтенсивні бої, це Роботино, Оріхів, Мала Токмачка і ще кілька населених пунктів навколо них. Звертаю на себе увагу, що безпілотників багато прилітає вже котрий день, понад 100. З цього разу їх було 129. Ну і стосовно характеру боїв, лінія фронту там практично не міняється. Росіяни намагаються атакувати село Роботине з півдня і від села Вербового на північний захід, але ці атаки не мають для них якогось позитивного результату. Наші військові там відбиваються. Нещодавно наші хлопці натякали, що отримали новий боєкомплект. Ну і бачу, що росіяни в своїх джерелах це підтверджують. Пишуть, що противник активно наносить удари по нашим позиціям. Снаряди, по всей видимости, получили, расходуют их не экономя, кроют каждые 500 метров. За ночь около 20 штук дронов «Баба-Яга» залетало на всій лінії фронту. Там є, до речі, прекрасне відео, як працює цей дрон «Баба-Яга» на Запорізькому напрямку. Ну, знайшли склад боєприпасів ворожий вночі і скидають на нього. Цей дрон може скинути аж протитанкову міну. Вона, власне кажучи, туди і полетить на цьому відео. І підрив дуже потужний, там дах знесло. Радує, знаєте, те, що все те, що підірвалося внаслідок цієї атаки дрона «Баба-Яга», воно мало полетіти по наших військових, але от тепер воно злетіло у повітря і не полетить по наших військових. Інтенсивна стрілянина в районі атомної станції. От, знаєте, ці люди, які хочуть звинуватити Україну, що вона начебто атакує свою ж власну атомну станцію і імітують це з там дронами FPV, підриваючи їх, щоб налякати інспекторів МАГАТЕ. От що вони вчиняли протягом останньої доби? 5 обстрілів зі ствольної артилерії з берега Енергодара по правому берегу по Нікопольщині. 13 дронів FPV запустили, але наші з них 10 знешкодили, пишуть. Поранені знову там є. Серед поранених, знаєте, бабуся 36-го року народження. От я завжди кажу, що людина дитиною пережила Другу світову війну, не постраждала від німецьких фашистів, а тепер її поранили своїми снарядами російські фашисти. І сьогодні знову була стрілянина, близько 11-ї години від Кам'янки-Дніпровської. Артилерія пуляла там по правому берегу. Ще не знаємо результатів цих прильотів. Ну і високоскрепне життя окупованих територій, там трагікомедії місцеві. Радісно повідомляють інформпомийки окупаційні, що доступне жилье, кажуть, з'явилося. Значить, учасники і ветерани СВО, сотрудники федеральних органів власті і інша там нечисть можуть придбати квартиру на вторинному ринку, пишуть, за ставкою 2% всього кредиту. От. І такий кредит можна взяти до 30 квітня 2025 року. Про що йде мова? Вкрадені у тих людей, які виїхали звідти помешкання, вони спочатку так роздавали там то кадирівцям, то ФСБшникам і так далі, а тепер бачимо, що подумали, а чого б на цьому не заробити? Навіщо ці помешкання крадені віддавати за даром,
коли їх можна продати своїм же там якимось військовим і іншим негідникам, які зараз оперують на окупованій території. Ну, ось і маємо. Почалася торгівля цими помешканнями. Ну, ми знаємо, що якщо рядовий склад там тягне пральні машинки і пічки СВЧ, то начальство окупаційне, воно забирає цілі підприємства, ну а тепер розгорнули торгівлю краденими помешканнями. Ну, а що можна було ще чекати від